Берліні, а Золотій Лізі програла, була третьою, і п'ятою була в Осло. А Золотій Лізі на обидва старти приїжджала Кенійка і обидва програвала. Ну і, звичайно, Юля Кривсун під номером 6, під номером 228, точніше, у неї номер буде на майці, але ми її впізнаємо, я думаю, що впізнаємо, бо дуже часто яскраво вона з'являється. Це Брігіта Лагерхольц, це словенка, вона була четвертою на Олімпійських іграх в Сідні і п'ятою на чемпіонаті світу. Дуже хороша словенка, одна з найсильніших в Європі. По першій доріжці має бігти взагалі-то Гейзел Кларк із Сполучених Штатів. Тамсін Льюіс, чемпіонка світу, яка виграла у Тані Петлюк на самому фініші. Найбільш несподівана, мабуть, за останні роки чемпіонка світу. Елоді Геган із Франції, хвилина 59-85, її результат в цьому сезоні. Ну і чемпіонка світу Джанет Джефкос-Гей, 25 років. Здається, що для 800 метрів це ще не вік, але і вона програла на 7 років молодшій Ламелі Джелімо. Ліза Кузьма Пічіоне, звичайно, що стадіон волає, стадіон Олімпіко. Не вийшла у фінал чемпіонату світу, попри те, що пробігла хвилину 58-63. Особистий рекорд пробігла у півфіналі чемпіонату світу в Осиці. Кенія Сінклер, це була рекордсменка Ямайки. Люція Клокова із Словаччини і Юля Кривсун. Ось вона. Юля Кривсун-Гуртовенко. Вона пробилася на Олімпіаду і за нормативом, і за місцем на чемпіонаті України. У неї немає таких проблем, які були, ви пам'ятаєте, в Фесалоніках. Ми дивилися цей старт у Наталі Лупу і Зої Нестеренко-Гладун. Дуже хороший результат Кривсун показала в цьому сезоні. 1.58.77. І, судя по заявочним результатам сезону, то у неї всі шанси є побороться за тройку призерів на цих соревнованнях. Звісно, компанія дуже зв'язана, компанія ярка, але, тим не менше, якщо вона пробіжить по кращому результату сезону, то я думаю, що в тройку вона попасть зможе. Ну, будемо сподіватися, ще так далеко до того. Це так, це стільки ще забігів. Я маю в виду здесь, на цьому старті. Да, про Олімпіаду ми завжди... Олімпіада буде далі. Ми завжди мовчимо, так? Да. Маріам Юсуф Джамал із Бахрейну, чемпіонка світу. Екс-чемпіонка світу і, значить, Памела Джеліма. Звичайно, жовтий номер, її видно. І зачіска яскрава, 18 років і 219 днів. Дівчині кенійка, претендентка на джекпот. Ну і Емім Бакетіа має пробігти за 56 секунд 400 метрів витягнути саме Памелу Джеліма. Зразу подивися, який темп, який високий темп зразу крутить. І представниця Сенегалу, вона то вигравала чемпіонат світу на 400 метрів. Це не дарма і не просто так її взяли сюди пейсмейкером. Ну, побачимо. Поки що всі в групі. Юля Кривсун на своєму улюбленому місці. Всередині, навіть ближче до кінця групи, Памела Джелімо. З дуже войовничим виразом обличчя. Робить свою роботу Емім Бакетіа. Ну, ні. Півтори секунди майже вона програла. І це не дуже добре. Ну от їй пропонували ще 550 метрів бігти, зараз побачимо. Ну, Джеліма її обійшла, і посмотри, вона зараз от... І вона заважає, ну як завжди. Неправильно, да. Ну от неправильно це все. Мало того, що вона... Всі її обходять, ну да. Вийшла б уже на... Ну і що вона робить, ця Памела Джеліма? Ну от як її зупинити? Неймовірно. Джанет Джепкос-Гей і Міріам Юсуф-Джамал намагаються боротися. Юля Кривсун на четвертій позиції. Проходить Юля Кривсун представницю Бахрейну. Старається пройти. Колишню ефіопку. Ну, держиться, бачиш, вона держиться в цій компанії. Ну що, хватить їй сил на фініш? Юлечка, дуже... Ну, треба постаратися, ну, подержатися за ними потрібно. Ну... Так, Памела Джеліма. Що робить Памела Джеліма? Смотри, Кривсун обходить, і поки вона на третій позиції. Ну що, удасться догнати чи ні? Ну, чуть-чуть ще. Хвилина 56. І Кривсун друга буде! Буде друга! Вона виграє у чемпіонки світу. Джанет Джепкос-Гей. Молодець, Юля, молодець. Ну, а з Памелою Джеліма все ясно. Коли на 55-69. Без розговору. Да, тут вона так не поспішаючи, особливо навіть не на результат бігла. Памела Джеліма. Тут, на жаль,
на жаль, для інтриги сьогоднішнього старту все ясно. Ну, хороша, Юля, хороша. Кривсун, молодець. І поборолася, і грамотно, і тактично, і молодець. Ну, і я тобі скажу, що якраз вона так вискочила, що їй не дуже заважала ось ця сенегалка, пейсмейкер, це горе-пейсмейкер, яка пішла по першій завісті. Значить, все грамотно. Грамотно вистроїла свій бік, вона не помчалась тут же со всіх ног за лідерами. І посмотри. Непогано фінішувала, да, побачимо, да. Тепер все-таки, що скаже фотофініш. Фотофініш, да, тут тільки по фотофінішу можна определити, хто перший, хто другий, хто третій. Ну, дуже би хотілося, щоб це була Юля Кривсун другий. Ну, а юная спортсменка, да, Памела Джелима творит чудеса на дорожке. Я не знаю, чи це в нас така кольористика монітора, чи що, таке враження, що в неї не тільки номер на золотий, а і зуби щось такі ж жовтуваті, аж золоті. Ну що ж, Памела Джелима спілкується з Дженет Джелімо.